Привіт, друзі! Вийшла сьогодні трошки позбирати грибів, але до того, як я почну їх збирати, мені треба пройти десь гори кілометрів 5. Все вверх, якось йти дуже важко сьогодні, не знаю чому. І поки дорогою покажу вам, що таке весна в Карпатах. Які гарні квіточки. Це фіалка гірська, вона не тільки в горах квітне, але... Дуже цікаво, що зараз кінець травня, а досі вони є. Тут якось цікаво. Дуже ранішні квіти перетікають, як ніби своїм пересікаються своїм цвітінням з пізніми весняними. Прикольно, в общем. Все, йду, покажу вам трошки різних квіточок. А це вже квітнуть сунички гірські такі. Вони відрізняються від... Тих, що на рівнинах ростуть, дуже смачні. Взагалі, найсмачніші сунички в світі – це в Карпатах. Ось так, вони гарно квітнуть, скоро їх буду збирати. Молодесенька, молодесенька берізка. Боже, який колір! Клас! Яке листечко, свіже-свіже. Ой, друзі, не пройшло і... Мабуть, години півтори, а може й дві, як я дійшла до тих місць, де б мали бути шушеребки. Такий ліс, знаєте, атмосферний. Тепер дуже хочу знайти його з вами. Їх, точніше, ті шушеребки, бажано не одну в лісі. А хоч би трошки більше. Перепитала тут купу людей. Вони, значить, їх відварюють і їдять. Ще сушать, що мене взагалі дуже сильно здивувало, тому що я не думала, щоб їх можна було сушити. А ну, це вони? Дивимось. Так, це вони. А це молода черничка. О, це такі симпатичні зморщички. Зараз я їх зберу. Я трошки не підготувала, зараз ножика достану і включуся. Так, зрізаю. Я так і побоялась їх їсти. Багато підписників мені пишуть про той токсин, що вони... Ну що, коротше, краще не ризикувати. Місцеві їх їдять, аж за вухами тріщить. Тому я їх віддаю. Просто є тут люди, що з задоволенням їх їдять, але не мають здоров'я сходити, ну там літні, за грибами в ліс. То я їх просто збираю для свого задоволення і віддаю. Ще так думаю, що, знаєте, якщо організм привичний, то може їм нічого. Дивіться, що тут є. Може, це той зморшок, що... Що світлий? Чи це взагалі якась гидота? Ну, щось таке зморшисте. Може, це той зморшок, що можна їсти? Гігантський, стрічок гігантський? Може таке бути? У мене є точно люди дуже знаючі, в грибах дуже файно розбираючі, що розбираються підписники, то скажіть мені, будь ласочка, що воно є. От таких би я поїла б гігантських задоволенням, бо я знаю, що там нема токсинів. Так, хочу з вами пошукати ще. Я на цьому місці того разу... Є. Того разу я нормально тут назбирала. Ось він красень. У молодий чорнічці сидить. Такий красунчик. Зморшочок. Клас. Шукаємо ще. Вони ростуть сім'ями, тому як один знайшов вже, знаєте, одразу маєш надію знайти і більше. Трошки тут ще подивлюсь.
Нема. Більше нема. Ладно, того разу я теж не одразу на сім'ю натрапила. Пошукаю ще. Ще один красунчик. Але мало. Слухайте, це вже такі трудові. Трудові. Вже кінець сезону їх. Вже їх нема багато. Цікаво, як я от у такому темному лісі знаходжусь. І там прям такий світлий-світлий сонечком залитий. Різенькі, молодесенькі, такі кольори гарні. Небо. Природа – це дуже гарна штука. Вон ще який велетень. Потрапила на нього. Дивіться, класний, не? І всюди-всюди малесенька черничка. Два. Навіть два. Таких красунчика. Це вже здорові. Класні. Зморшечки. У них дуже гарна форма. Дуже класно. Так, ну вже не пусто. О, а вон. А ну. То шишка чи ні? Зараз ми побачимо. Ні, це сім'я. Ой, я застрягла. Ой. Вибачте, трошки застрягла. Це сім'я. Це сім'я. Дивіться. Раз, два. Ось маленький. Три. Ось. Ой. Ще два. Клас. Ну, це я потрапила на сім'як. Зараз буду збирати. Так, це такі малесенькі. Шушербок. Була в мене мрія назбирати оцих гігантських, аби ще самі поїсти гарно. Але нема, не знаю, де їх взяти. Люди кажуть, що в горах є тільки такі, світлих нема. Так, дивимось, ось ще. Так. Оп. Клас. Гарні, гарні. Шукаємо ще. Маю надійку, що це така сімейка. Що ще десь знайду? Поки що отак в мене. Небагато. Бачу, бачите? Ой, бачу два. Зараз ви теж зі мною позбираєте трохи. О, ось він красунчик на сонечку цей сидить. Такий гарний. Грибочок. Оп. А, там якийсь жук живе. Такий більш світлий. Вони як на сонечку, вони більш світлі. Але має бути якось сонечко небагато. Бо багато вони не люблять. Ще один. Бачите, ще два так. Вони якось підгорають, трошки сохнуть. Але це останнє. Я бачу, що молодих вже нема. Це останнє, це вже делікатес пішов. В них вони не дуже люблять, як жарко, а вже в горах жарко. Так, шукай далі. Покажу вам ще трошки лісу. Грибів поки що не знайшла нових. І он, бачите, внизу. Ну ви чуєте її точно, там внизу річка. Колись я і там шукала гриби, але там їх нема. Такі. Ліс казковий. Вже знаходжу просто по одному, бачите? А ні, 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 я присіла один.
Он другий, ось третій. Все ж таки не зовсім по одному, але вже дуже мало. Я думаю, що це я сьогодні вже закриваю сезон. Закриваю. Так, другий. Так. Де мій третій був? Ось він, красунчик. Третій. Оп. Ось все. Він вже розпався. Або я якось його взяла погано. Чи кинула, ну, коротше. Да, щось я трошки дам. А ось я просто побачила ці. Бачите, трошки розита. Оп. Зараз черничечку трошки приберу, покажу, як ростуть. Це 4. У мосі такий собі симпатичний сидить. І ось тут ще 2. Гарні. Так, зрізаю. Мені так хочеться вже чорниці молодої і цих яких соничок молодих поїсти. Ну, це гарні. Так, кладу. Щас ще ці. Раз. Два. Так, три. І чотири. Далі. Ще одного знайшла. Все ж таки це місце мене не підводить. О. Ось він, красунчик. Треба знати місце. Сюди важко дістатися. Треба довго йти вгору. Важкий маршрут, але потім є результат. Оп. Ще один. Це вже другий. І тепер дивимось. Раз, два. Оце не знаю, вони вже дуже сухі. Такі брати не буду. Дуже темні, бо людям вони точно не треба. А оце візьму. Раз. Такі два. Так, шукаємо, шукаємо ще з вами. Це ті, що я поклала. Ось він. Ось він ще. Такий приховався трошки. От, що маю. Клас. Це все те саме місце. Ну, я так просто кручуся тут трошки, знаєте. Покажу вам, який тут затишний ліс. І ось грибок. Бачите? Бачите вже. Ось. Один і другий. Красунчики. Беремо. Сьогодні такі, знаєте, трудові гриби. По-перше, їх не є багато. По-друге, якась там магнітна буря. Взагалі ледве сюди дійшло. Он же скільки їх є. Ну, нормально, нормально. О, ще один. Але все одно, вихідний день. Вже, думаю, завтра до роботи. Не буде коли піти. Хочеться трошки погуляти природою. І пішла, пересилила себе. Ледве дійшла, правда? Але за що є. Зараз хочу з вами, може, знайти ще когось. Поки не бачу. А ви? Мені знаєте, скільки людей пише? На третій хвилині у вас був біляк. Ви пропустили. Або там на п'ятій хвилині був ще хтось. Я потім все то передивляюсь. Дійсно, люди на моїх відео бачать грибів більше, ніж я вживу. Таке буває. Так, все, поки нема. Ладно.
Ще трошки походжу, пошукаю. Як буде, покажу. Ще я накружляла грибочка. Вже їх майже нема. Майже нема. Так, ну, ще ось декілька сімейка. Це, до речі, молоденька якась сімейка. Це мені ще підфартило. А що є молодесенькі? Ще два малютки такі забираю. А, до речі, хтось знає, їх зайчики, там, білочки їдять, ці грибочки? Чи ні? Отак. Є в мене грибочків. Все, йду. А, он ще бачу один. Що? Ідемо з вами. Ось він красний. Зрізаємо. Ось він, малесенький красунчик. Та хочеться мені вже за білими піти, знаєте. Це так, звісно, такі гриби. Це суто, щоб оскоміну збити, як то каже. О, трошки лісом попрогулятися. Ще один. Подихати, погуляти, це як спорт в мене. Тому що то є хайкінг такий, в гори сходити. Я за день проходжу від 10 кілометрів. Ну, за один такий невеличкий грибний збір. Тому... Оп. Ну що? Є ще щось? Я вже не бачу. Ладно, піду шукати. Сказала, піду шукати, опустила отак очі і знайшла. Головне, встигла камеру. Бачите? Ось один. У мосі так гарно сидить. Ось сонечко на ньому грає. А ось інший трошки переховався за листочком, тому я його не одразу побачила. Такого грибочка. Зараз ми його зрівняли. Оп. Так. Оп, так. Все, клас. Іду далі. Ну що, друзі. Пройшла ще година десь від останнього гриба. Нічого вже нема. Ні маленьких, ні поодиноких, ніяких. Тому офіційно сезон шушербок закінчився. Мені вдалося все ж таки трошки назбирати, трошки погуляти. Ну от то, що є сьогодні. Ну і за це дякую природі. От. Так що всім пока-пока. Мені ще кілометри. І йти додому, не пам'ятаю, 4 чи 5, щось таке. От. Так що я йду. На все добре.